Ось і сучасний львівський композитор Валерій Квасневський саме ліричній музі поетеси присвятив чимало вокальних та камерно-інструментальних творів. Пісня-балада «Давня казка» була написана мною ще в 1988 році. Це було моє перше звернення до поезії Лесі Українки. Десь колись в якійсь країні проживав поет нещасний, тільки мав талант до віршів не позичений, а власний. На обличчі у поета не цвіла урода Божа, хоч не був він теж поганий, от собі людина Божа. Та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною, бо розходилась по світу з того голосою лудною. І не був поет самотнім до його малої хати, раз у раз ходила молодь пісні слова страшне оте змагання, хоч воно і не криваве. А коли війна скінчиться, то ділає того слова, то скінчиться давня казка, а настане правда. Давня казка, а настане